за сталі просять Ердогана про екстракції до Туреччини. За прикладом Дюнкерка, командир морпіхів знову просить про процедуру екстракшн для заблокованого Маріуполя. Врятуйте гарнізон Маріуполь. Застосуйте процедуру екстракшн. Виконуючи обов'язки командира 36-ї бригади морської піхоти Сергій Волина, Волинський просить турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана вивезти до Туреччини заблоковану на заводі «Азовсталь» у Маріуполі виснажену сводну групіровку військ і мирних жителів. Саме це звернення до народу Турції та його лідера показали з перекладом турецькою мовою. Звертається президент, бо почув нас і сказав під загрозою життя людей, які там залишаються. Для нас важливий кожен і кожна. Просимо вашого сприяння в їхньому порятунку. ООН не мовчи, виконує обіцянки.